Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбань. І так, багато чого я вже там поробив, поза кадром. Вибачайте, що так, там чуть тоді пограв, чуть тоді. Дивіться, прицеп за скидкою попався там взагалі за копійки. Щось 200 чи 300 тисяч. Це якраз до цього Камазика 21 куб, так що це добре. Потім, що там з техніки, дон-донечі, все оце треба буде повадити. Так, це все ви бачили, нібито тут нічого нового не купляв. Що я купив нове, так це поля. Дивилося. Так, тут у нас росте, як його, горох. Дуже багато на насіння його пішло. Я не знаю, ну побачимо, яка врожайність буде, чи взагалі варто. Так, тут у нас, здається, овес. Вже якісь можна молотити. Я дуже сильно хотів 57 поле купити, але воно чомусь пустує. Тому я купив 54, бо тут у нас гречка. Да, можна було ще 55 купити, але тут соняшник. А для соняшника в нас немає жатки. Хоча може до дона. Зараз глянемо, що там по цінам. У нас є ще трохи грошей. Так, і можливо прийдеться відкоригувати ціни. Так, ти сюди, а що так мало жаток, а додона ж взагалі нема. Оце? Ні. Це додона жатка. Ну, щось саме найбільш похоже, що це воно. Чотири, два. Це вже до ниви. Так, мабуть, це додона жатка. Може так і бути. Може наша доля така, купимо соняшника. Тільки от. Ай, блін. Чуть потім продамо наш овес, який ми змолотимо. Так. Цей щось тут стоїть. Все добре. Бусик наш бомбезний. Я прям сюди на поле приїхав подивитися, що тут як. А врожайність у нас тут максимальна буде. Все чітко, все потужно. Скільки в нас? 14 гектарів, здається. Це в нас має вийти, ну, взагалі, багато. У нас будуть, звісно, проблеми, пов'язані з тим, де його продавати. Хотілося б купити вже очисну станцію, але у ВІАх. Так. І секунду, хочу глянути. 2600 дерева тут є. Я вже трішки тягав. Гляньте, дерева повиростали. В принципі, мабуть, ще зараз ріжу. Да, цікаво тут різати. Отак. Так от треба. Будемо ці пеньки в цій траві, я не знаю, як їх буде шукати, доставати. Ні, звучок бомбезно. Тільки він як заведеться, ще стоїть довго. І управління в його якесь коряве. Нормально. Це що, вишня підніметься? О, якось саме проскочило. А, я чу фотку зробити. Так, з вашого дозволу. Тобто так виглядає. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. А, вигляд бомбезний. Чітенько. Ого, який є звук щелкання.
Трактор наш потужний. Пам-парам. О, що там скидки? А зі скидок, кстати, на рахунок скидок К700. К701 продавався недорого, але я от не купив, бо нема в мене. Так, цей культиватор хороший, але він не дуже хороший. Він дуже повільно опускається. Тим більше у нас є культиватор 10-метровий. Нам не культиватори, нам сівалочки треба. Я щось не зрозумів, скільки нам грошей давав? Щось занадто додавалось багато, продано. Та ну, що це дерево досить дороге? Бути не може. Чи може помідори? Так, що там? Коли ти зрієш? Коли ти дозрієш? Пам-пам. Ще росте. Так що ще можемо піти поспати. Блін. Це без бункера. Куди він збирає, куди він вигружає? На землю? Сміхота. Ось її сині вуги виглядають смішно. Смішно. Оп, стоп, оп. Какашки. Так, по ідеї. Так, як так? Ушов. Усіли. Ти що, стужило? Ні. Ні, та не могли б вони засохнути. А як? Так, що в нас тут? Стан. Ой. Ой. Це станом все добре. Всі ви засохли. Хто таке бачив? У нас одне поле, походу, дійсно пропало. Що все зразу треба молотити. Хоч два поля пропало. Вигоните? Хто мені за її гроші віддасть? Ну добре. Ну, будемо читати, не фартануло. Июль. Це типа літо, тільки навіть почалося, вже посіви засохли. Must have. Головне, ті засохли, а ті не доспіли. Ото забавно. А чому такий ОВС низький? Це цей ОВС, що засохнув, він такий низенький? Може його намолотить? Ніфіга. Гляньте, яка поляна. І засохло. Та буває всяке. Головне, що тут бур'яна не було. Я не хочу заново загружатися. Відео зупиняти, тому нехай вже так буде. Не завжди гроші косити. Треба. А тут пшениця.
Так, Дона. От в Дона то стан вже такий. Треба щось там поїхати. Віддати пару гривнів. Це ремонт. В реальності б так. А я поїду на Тивопола, вона ближче. А може я все-таки сушильню тую куплю? Чи сушильню, чи як вона там? Та мені сушилка. Туди буду возити, сушити, а потім продасться все набагато дорогше. І тим більше там велетенський склад. Це що таке так помаленьку збирається? Ви що гоните? Та ну його тоді, той горох. Я ж вимучився, щоб його посіяти. Так, то куди? Це їде туди, до пшениць, до ячменів. Да, я, мабуть, догадуюся, горох це буде, ну, таке, яке не заробимо. Мені сильно не сподобалось, що дуже багато треба потратити на його. Прям дуже багато. Так, тут у нас 41 куб. Ой, 42 виходить. Тут же можна вести багато. І що, дивіться, ну дивіться, що я. Небагато буде зовсім. Я молотив гірчицю. Одна проходка була більше 1000 цих кілограм. Так, гірчиця дорожча в 2 рази. Дивіться, де та? Це ладно, якби це була соя в нас зараз. А що з цінами на сою? А, ладно, да, все має бути. Дивимось. Горох. Горох коштує. Ну, мало він сухий. Що? Ач, сухий. Сухий горох дешевше стоїть. Забавно. Не догледіли. Зараз виправимо. Сухий. Ти що гониш? Все одно мало. А комбайн що? Давай. Ти щось з курсами вже останнім часом. Це, мабуть, знов його заглюченило. Він не знає, що робити. Да, чому у мене грошей так багато? Я ж тоді контракт виконував, ну ви пам'ятаєте. 1 мільйон гектарів культивірував. За 2 поля зразу лупаню. Шкода, що це поле тут нічим не засіялось.
Ну, не знаю, як воно ці курси тут строїть, так. Це що в нас? Це пшениця. Дивіться, пшеницю. Та все, треба пшеницю сіяти. Її виходить прям купа. З бур'янами пшениця. Це пшениця? Так, щось. А. Ювання завершено. Маленька грядка пшениці. А, ні, ячмінь. Пардон, я перепутав. Просто звідси більш на пшеницю похоже. Значить, це теж ячмінь. Там далі ще щось. А, ще ось до. Спець. І ще й позасихало. Так, яка тут площа? Треба визначити, скільки. Якби його ще покропив би, це взагалі було б кучу грошей. А якось половина є бур'яну, половини нема. Хочу моментально глянути площу. По-друге. 50 соток пише. Що реально? Мені здається, тут більше. Врожай потужний. Почнемо 55 точніше. Якби не оці бур'яни, то тут було б вже б не 4, а 5. Вон. Сушилка для зерна і очищення зерна. То дві штуки не треба купляти. Дивіться, все з бур'янами. Там бур'яни, тут бур'яни. Так, надіюсь, це теж ячмінь. Ні, це вже овес. Забавна ситуація. А коли це цю треба молотити, як його? Речка. Речка. Ще багато часу. А не можна? Горох. Ага, і гречка можна в один період, надіюсь. Надіюсь, але не впевнений. Чи може там є ще ячмінь? А що здалека як. Нічого й не понятно. Тут овес. Чуть самі молотнемо.
Нам би ще одного комбайна. Мабуть, треба взяти в оренду. Да, ну така ситуація з цими. А дивіться, тут вже нам треба призвесть. Все, ми попали. Ми попали. Взяти в оренду Кембейна. Гроші є. Так, комбайни, комбайни. Щось таке непогане треба взяти. Бизон. Щоб не казав, це нормальний комбайн. 5,5. Ну, тут жатки великі. Гляньте, 6,7 метра. Це... Він по швидкості буде як дон літати. Ні, тільки от за колір доплачують, ну його в задницю. Прям бункер більший. Теж орендувати. Ну, от він там упав. Перетоптав мені. Ні, не топче. Ні, перетоптав. Моторяка. А де січкарня? Він по швидкості буде як дон. Бо він на 20%, так 20% до 6,7, до 7, до 7, це 1,4. 1,4 виходить. Метри додаємо до нашої жаточки. Це що у нас виходить? Пише, ти що, здурімо? Це моє поле. Воно його не молотить. Здурівши якесь. Ого, один круг. Стільки багато. Все зернові ці потужні. А, тут круг великий. Так, нам потім знову плуг треба. Та вже купимо і не продамо, то я тоді купив, продав. Купив, продав. У нас тут оранки буде, ух, потім. Оті поля, які, скажімо, невдало засмічені цим, як його. Пастернак. Я не знаю, в яку сторону краще ходити, поле таке велике. Гігантське. Дивіться, як я зразу з того поля їду ось сюди так. Ну, так буде скорій. Певно, що скорій. Без того розвертання і зразу таке наступне поле пішли. Вже один бункер висипаний. Овес. Овес. Овес.
Так, я тут трошки висипав. Ну, я не знаю, один бункер, і тут вже вищам пів поля немає. Так, їду до того. Форщина. Я тут пропустив, звісно. Ай-яй-яй. Не буду сіяти горох. Стой, стой. Я зараз там ще зілом поїду продавати. Мені сипати його нема де. Зразу на продаж. Що це так ти сипуєш? Сип. Комбайни такі бож попадаються, що не хоче сипати. Точно гру? Якийсь такий негорошний. Не зовсім. Січкарня десь взялась, мені здається, її там не було. Поїхали, поїхали. Да-да-да-да-да. Наймит. Два поля. Овесу тю-тю. Beautiful money. Так, сушилку купити чи очищу для очищення, не знаю. Важкий вибір. По суті, якщо купити для очищення, то буде ця штука, якийсь там отруб, чи як вона там називається. І можна буде рибу годувати, пити. Там цю ставок, опанку. А мабуть, я куплю перш сушилку. Бо в сушилці там просто велетенський склад. Там от тисячі кубів усього можна сипати. Ну там, в принципі, да. Там навіси велетенські. Стоїть елеватор. Типа невидимі там робітники є. Джони якісь. Буде Мона нам зберігати, по-перше, все. Що добре. По-друге, воно буде сушитися і ще й за дорог ж можна буде потім. Ба-ба-бам. Ну таке, ну так. Чому так мало? А я не зрозумів. Як це так це? Тобто там ціни бідні. Зовсім. З такими темпами до 3 мільйонів мені далеко. Я хочу сушилку купити. Добре. Так, це в нас остання грядка овесу.
Так, що там? Комбайни ті не знаю. Ідеї. Блін, плуга би купив, але хочу сушилку купити. То, мабуть, теж візьму краще в оренду. Так, вже там повний. Дивіться, я скільки змогу, мотива ще на. Ну, небагато, тим більше чомусь висипається так дивно. Цей горох. Важко висипати, не завжди щось сипле в прицеп. Мисля половина вже змолочена. Та ну такий горох цей. Скільки пішло на насіння? Треба зразу ціну множити на нього. Це так, да. Бачите, не сипа. Тепер сипа. Майже половина. Да. 30 000. Ні, так діва не буде. Я його поки посіяв. Це капець, скільки пішло на саме насіння грошей. Це жито так само. Штука печальна. Так, той вже стоїть. Давай, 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 їде так тяжко. Пам-пам-пам. Не їде, просто скорій не їде. Чи зараз знайти точку? О, щось прицеп. Підофігів. Ну, да. Я не понял, показує, що йде завантаження. Як цей КАМАЗ таке знає? Так, скоро буде таке, що не буде додівати. Та що ж ти, блін, робиш? Та трубу заховай. Блін, ну куди вам? Що ж він наробив? Так, я там зараз один тестик зроблю. Хай ти молотить. Де наш ХТЗ, попробуй до його підчепити. З того велетенського культиватора.
Я прям як дивлюся, скільки я можу хт запродати. Там аж смішно робиться. Яка на його ціна? Дивіться, піняв нормально. Зараз тягати буде нормально. Ну, майже. Він має йти 17 кілометрів в годину. Да, все-таки його треба. А 701 мінімум. А в повороти взагалі не заходить. Так, ну за грошима насушив. Печально. Значить, давай їдь на ту базу. Ти хоч їхати, то пофіг, їдь куди-небудь. Взяти плуга, взяти плуга. Як завжди, до Т-150-ча. Той же самий ух. Дванадцять корпусів. 4,2 метри. Тут 3,5. Ну, може тут нема 3,5? Та ні, мабуть, є. Ого, як в нас гроші хаваються. Потужно. Так, маємо тут же. Підзаповнився. Будемо об'єднувати в одне поле. Ну, це поле буде невелике. Може його і зразу з тим об'єднувати.
Зараз підійду там гляну. Як там, що там? Тут якась дорога є. Її, мабуть, не вдасться переорати. Чому є проблема? Надіюсь, все-таки. Ну, зараз попробуємо. Я, мабуть, ще куплю. Це що в нас тут? А от жито росте. Купимо, зразу його продамо. І воно, в принципі, окупиться частково. І, мабуть, ще ось це купимо. Це чисто експеримент. Купить так. Купить так. Чому все, тобі вже нічого не треба. Що це таке? Що за баг? Спіться, де вже? Що це таке з прицепом? Це капець. Да, в нас тепер проблеми з цими КАМАЗами, з прицепом. Ой-ой-ой, з тим КАМАЗом при себе починає десь тягати в сторони. Новий баг. Ще не знаю, може це йому його так плющить через цю його, як його. Не знаю навіть. І він вже повний, немає куди дівати. Прийдеться вести продавати. Та прийдеться вести продавати. Так, зараз жито молотити. А це зараз повезу продам. Часки там не багато того жити. Їх. Пропуски будуть. Так, заблокував я вісь, то нібито. Ще згорем пополам. Дивіться, якраз. По скільки я продаю? Скільки я продаю? Так, це на СОВС. У нього навіть десятки немає. Очищений. Усухий. Забавно, що ти йдеш там сьогодні наші трамбі. Очищений. Коротше. Чи буде потім. Не забудьтесь налаштувати нормально ціни. Бо так не має бути. Так, зараз, мабуть, ще
До ємтезика прицепа підчепимо. Може ще один є прицепчик. Ну, 6 тонн, не знаю, з такими бортами тут більше. На порядок. Пам-пам-пам-пам-пам. Трішки менше 200 тисяч зараз. Цей поїде до пари, до фахра, пари, пари. До 3 мільйонів нам все рівно далеко. Треба щось думати. Не знаю, що там те 150 усінічний коштує по грошах. Може його хіба що продати. Так, тут сонячний. А це що таке? Поняв. Зараз побачимо, як буде в ці прицепи насипати. Встань, встань, тихо, тихо, встань, зупинись, зупинись. Добре. Зупинився. Але з таким зупинянням. Мазі 42 куби. По 30. Візьмемо ціну 30. Це не багато. 1 200 000. Тут все нормально сипле, наче все з прицепом у нас у виях. Скажем, проблем.
А мені здається, тоді все було нормально, іменно як я підчепив того прицепа. Почалися оці прикольчики. Да, тут теж на цьому полі вапно треба, тут треба. І тут треба. Не знаю, що посіяти наступним. Може ячмінь залупашити 200. Які 200, ну, всі свої гектари одним ячменем. Це красавчик. Тільки давай далі. Так, я зараз зроблю ряд. Так, то я вже мав би від'їхати. Не грядку, а об'єднаю. Чому він не від'їжджає? Буде у нас третя велика рядка. Хоч би за гречку не забутись. Ну, давай, їдь. Пар, пахар. Не хоче щось від'їхати. Десь йому зараз допомогти. Так, а де він? Взагалі. Завершував, мабуть, десь тут. На об'єднати, потім це все одне таке одне поле буде. Хоча це буде квіточки порівняно з тим, що там є далі. Булька з носа.
Давайте ще ось цю сусідню перемичку. Опять травичку чуть оставив. Взагалі, дякую всім за перегляд. Всім до побачення.